У зв'язку з переходом Черкащини у червону зону епідемічної небезпеки, відповідно до рішень регіональної комісії та ТНС, зараз проводяться моніторингові комісійні обстеження дотримання карантинних обмежень, які передбачені червоною зоною. Є певна кількість об'єктів, експлуатація яких заборонена. Це, зокрема, заклади громадського харчування, заклади непродовольчої торгівлі, заклади, які надають соціальні послуги населенню, але при єдиній умові. Якщо персонал не щеплений. Якщо ж персонал щеплений і можуть доказати про те, що вони щеплені, а це доказати можна за наявності сертифікату про проведення обов'язкового щеплення і також про проходження ПЛР-тестів, тобто наявність документів, які підтверджують, людина здорова. За участю засобів масової інформації, поліції, закладів, установ виконавчої влади, представників Державної служби, де ми відносимося, проведено 80 моніторингових перевірок соціально важливих об'єктів. Порушення були виявлені в 9%, тобто 7 об'єктів. Було перевірено 2 заклади дошкільної освіти, порушень не виявлено. Проведено обстеження 8 закладів громадського харчування, порушення реєструвалися у 2 випадків, це 25%. 2 заклади продовольчої торгівлі, порушення реєструвалися у 2, це 100% випадків. 66 закладів непродовольчої торгівлі, порушення реєструвалися на 3 об'єктах, це 4,5%. І 2 непродовольчих ринків, які працюють без порушень. Такий заклад, як продовольчий ринок, де безпосередньо продавці відповідально віднеслися до того, щоб працювали лише щеплені. Як показала перевірка, всі працюючі об'єкти торгівлі, а їх багато, там більше тисячі їх, були всі, придивили сертифікати на те, що вони пройшли щеплення. Це говорить про те, що коли люди зацікавлені, нікого не хочуть, то виконання цих вимог не є складним, і так само, як досвідчили, що мережеві заклади продовольчої торгівлі, такі як Делікат, як Цільпо, як АТБ, де відповідально відносяться до цієї проблеми, не реєструвалося жодного випадку, де б були присутні люди, покупці без засобів індивідуального захисту, де порушуються карантинні вимоги. А там, де власниками закладів, скажімо так, люди, які себе позиціонують до влади, а саме депутати міської ради, вважають, що можна порушувати правила. В таких випадках поліції, нашою службою застосовуються заходи адміністративного впливу у вигляді штрафу. Хотілося б відмітити, що все-таки де більш управляємі власники закладів, таких, які знаходяться в територіальних громадах Ротмістрівка, Березняки, Тернівка, Балаклея, чомусь правила дотримуються краще, чим містяни. Чим це пояснюється, мені важко сказати. По всім порушенням були направлені приписи, які є обов'язкові до виконання. Обов'язково буде проведена перевірка їхнього дотримання. І у випадку порушення будемо застосовувати адекватні заходи адміністративного реагування, тобто виведення штрафу. Люди не розуміють, що слова на букву «Д» – демократія, демагогія. Вони поряд. Там, ще раз кажу, де відносить відповідальність, там дотримання карантинних вимог дотримується краще. На превеликий жаль, іншого методу, як вберегти себе від захворювання на ковід, крім як щеплення, немає нічого. Як показує практика, повторно заражаються коронавірусом не більше 5%. Але, як стверджують лікарі, хвороба перебігає значно легше, без складних ускладнень, і перебіг хвороби не потребує застосування
кисть. Всім бажаю здоров'я.